головного кубку і, відповідно, півфіналіст Silver Cup. Давайте знайомитись з учасниками. Команда «Чорне море» проти команди «ЗП Груп». Одеса, Запоріжжя. Чергове протистояння. Отже, «Чорне море». Олег Войніков, 64-й. Олександр Вікторович Гірка, 26-й. Олександр Олександрович Гірка, 22-й. Віталій Гузенко, 9-й. Дмитро Загородній, 12-й. Олександр Кіба, номер 1-й. Євген Логінов, 4-й, Олег Мірошник, 11-й, Геннадій Мірошниченко, тренер, Костянтин Долуженко, 5-й, Євген Побережний, 20-й, Олександр Конков, 15-й. Відразу «Чорне море» починає 5 польових. Розуміють вони силу суперника, розуміють вони, що це для них, зрозуміло, що певний ризик, але це для них і шанс з іншого боку зуміти нав'язати боротьбу супернику і поборотися за вихід в півфінал. Йдемо далі. Йдемо далі по супернику ЗП Груп. Команда в чорній формі. Іван Борозенець на воротах 1-й. Олександр Бугай, 18-й. Владислав Буркот, 13-й. Юрій Васильченко, ще один голкіпер, 25-й. Зараз Гірка грає на партнера. Мірошник випереджає, Мірошник, момент, біля воріт ЗП Груп. Майк, грає ліворуч, і м'яч давав. Йдемо далі по складу ЗП Груп. Сергій Дубовик, 10-й. Євген Леміш, 87-й. Ігор Ляховський, 8-й. Михайло Макшанов, 28-й. Олександр Маржановський, 5-й. Юрій Павлов, 14-й. Сергій Рідний, 11-й, Олександр Синенко, 19-й, Володимир Тесля, номер 16-й. Такий склад на цей поєдинок, нам пишуть. Валерій Постоюк вболіває за «Чорне море», Мірочник – легенда українського футзалу. Питає, де Япло? Ну, немає зараз. І Володимир Анзуленко поправляє, що в воротах Сергій Дубовик. Ну, ось цікаво, Дубовик Сергій у нас під номером 10, а те, що я бачу в нього на футболці, це номер 12. Можливо, Денис Дубовик, пане Володимире, підкоригуйте. Будь ласка, якщо це Денис Дубовик, то тоді все сходиться. Йдемо далі, «Чорне море» з м'ячем, зараз передача вперед. Невдала. Друзі, ігор вже не буде сьогодні, це заключна 16-та гра на сьогодні. Завтра ще 12 поєдинків на нас чекає, на нас чекають фінальні етапи, удар. Ось пише Володимир, що це Денис Дубовик. Так, все тоді сходиться. Денис Дубовик на воротах команди ЗП Груп. Дякуємо за підказ. Забакуває ЗП Груп. А ось якраз Сергій Дубовик пробиває на місці. Голкіпер команди «Чорне море». Вкидання на Мірошника не вдається. Так і є. «Чорне море» багато легенд. І багато легенд зараз немає українського футзалу в складі «Чорного моря». «Чорне море» відверто грає не найсильнішим складом. Ми проводимо турнір локації з 21-го року, вже навіть з 20-го. Саме тоді «Чорне море» було, незважаючи на свій вік, «Чорне море» могло перемагати в найсильніших команд. І легенди українського футзалу демонстрували свій неймовірний рівень. Зараз не оптимальний склад у «Чорного моря», тому маємо те, що маємо. Будемо дивитися за перебігом. ЗП Груп зараз з м'ячем намагається розіграти. Дубовик прострілює. Ну і від Гірки м'яч йде на кутовий.
Ага, зрозуміло. Во. Борозанець і Васильченко відновлюються після травми. Тому у нас в воротах лише зараз Денис Дубовик. Надійно в Чорне море захищається. І заробляють фаул. Підказ від Дмитра Сніченка, він говорить, мовчи граємо, не вступаємо з спекуляцією з арбітрами. За боковою ЗП груп. Дубовик залишає партнеру. Збирання за Марсановським. Марсановський ліворуч, Дубовик. Грає далі. Простріл. Заблокований удар в цьому епізоді. Олександр Синенко пробував. Ну тут уже Чорне море. Долуженко на партнера. Дубовик перехоплює Синенко. Марсановський. Шанова. Довженко спокійно. Вперед на партнера. Тут боротьба. І підбирання за Дубовиком. Дубовик заходить на половину поля суперника. Удар Дубовик. 1-0. 1-0. Зараз після удару рикошет Сіка. Ну а добивання від Олександра Синенка. І той виводить ЗП-гру вперед. 1-0, Запоріжжя попереду. Шоста хвилина зустрічі. Чорне море починає з центру. Юрка. Удар! 1-1! 1-1! Що зараз робить? Гірка Олександр Олександрович передає привіт голкіперу ЗП груп. І 1-1 Чорне море в грі. Ну миттєво Чорне море зрівнює. Гай. Ну тим цікавіше буде дивитися цей поєдинок. І сподіваємось, що цей поєдинок дійсно по накалу не буде уступати. Поки що це дуже і дуже цікаво. Хай вперед. Бугай пробиває. І ще воріт. Кидання. Відбивається за пенгу. На партнера. Тесля. Заблокований удар. Там Гірка блокує. Дубовик на Бугая. Бугай ліворуч на партнера. Знову Бугай. Гай на Теслю. Тесля. Переводять ліворуч. Гравці за ПГРУ. Бугай. Ну да, передача. І ось Мірвошник намагався прокинути. Тут Тесля прочитав. Гай. І вже рятує голкіпер Чорного моря. Павло з м'ячем. Пробиває. Кутовий. Кутовий удар. Павлов.
Ліворуч на Теслю. Тесля прокидає. Зараз проходить. Неймовірно. Гірка. Гірка грає на сина. І тут, перепрошую, Побережний був з м'ячем. Євген Побережний. Павлов. Бугай. ЗП груп на половині поля Чорномор'я. На підбиранні грає на свого кіпера, здавалося, помиляється, вибачається перед партнерами. І кутовий. Кутовий від команди ЗП груп. Зараз вибивають гравці Чорномор'я на газоні. Дев'ятий номер Віталій Гузенко. Дубовик підходить. Вибачається, але він грав м'яч в цій ситуації. Абсолютно фолу не було. І просто після того, як зіграв м'яч, вже десь відповідно, можливо, зачепив корпусом. Відворіт. Чорноморе буде вкидати вперед. На Гузенка. Недолуженко туди далі грає. Не проходить передача на Віталія. ЗП груп починає нову атаку. Синенко. Ліворуч. Передача на Макшанова. Не проходить. Макшанов повертає партнеру. Дубовик. Ліворуч. Синенко. Той далі на Дубовика. Дубовик прослілює. І кутовий. Кутовий удар. На користь ЗП груп. Простріл. 2-1. 2-1. Зараз Макшанов Михайло забиває другий гол. Ну ось так все просто. Ось так все просто. Лузенко. Праворуч на партнера. Передача не вдається Віталію прийняти. Передача. Момент. Побережний. Дубовик рятує свою команду. Кутовий. Хороший момент Чорноморя. Ну і зараз ідуть 5 польових. 5 польових іде Чорноморя. Гірка. Побережний. На гірку старшого. Гірка молодший. Переводить на Мірошника. Той помиляється. Дубовик. Дубовик забиває! Дубовик забиває! Денис Дубовик 3-1. Ну і зараз він робить
все чітко, злагоджено і красиво. 3-1. Денис Дубовик. Переможець цієї пари виходить, друзі, на суху балку. Сука балка у нас зіграє з переможцем цієї пари, ну енергетик зіграє з тайр-експертом. Неймовірні півфінали на нас очікують. Мірошник далі на партнера. Гірка старший на гірку молодшого. Мірошник. Мірошник, передача, розіграш, помилка, Тесля. Тесля! Не забиває Тесля. Відворіт, Чорне море. Ліворуч, гірка. Гірка далі на партнера. Обережний. Гірка. Мірошник. Не забиває Чорноморе. Ну у нас 20 секунд до завершення першого тайму. Ну і на цьому тайм перший завершується 3-1. ЗП групу попереду. Другий тайм поєдинку Чорне море ЗП груп. Після першого 1-3 команда Запоріжжя попереду. Дубовик починає вперед, Синенко. На Дубовика. Маржановський. Маржановський грає на Синенка. Тискає зараз Дубовика, можна грати, тут сам падає Зенко, потрібно підніматися. Синенко, Синенко праворуч, Жановський, ліворуч на Синенка, ЗП груп з м'ячем. Все, у нас момент. Макшанов не забуває. Ну і поки що бачимо, що тяжко зараз Чорноморю вибігати свої атаки. Тут вдалося зачепитися. Узенко пробиває. Відворіт. Передача ліворуч, Синенко на партнера, м'яч сітці. М'яч сітці, зараз Макшанов класно все робить. Класно робить зараз все ЗП груп. І гол, черговий гол Михайла Макшанова. Черговий гол на цьому турнірі. 4-1. В цьому епізоді Дубовик.
хлопця. Макшанов. Синенко. Далі з партнером обігрався. Ну а Володимир Абзаленко пише, що Макшанов йде на лучшого бомбардіра. Побачимо. Можливо, так і є. Там треба оновити статистику за сьогодні. Фільм всі матчі введено. Ну що, на дану хвилину подивитися без частини матчів, то 6 голів Макшанова, Бобілова 5. Ну так і є. Макшанов іде поки що у нас на першому місці. Ну а ось хто на кращого гравця того кіпера, будемо дивитися вже по поєдинкам завтра. Завтра півфінали, завтра фінал, матч за третє місце. Зазвичай хто себе краще проявить. Тут Юрка старше пробиває, то ворота. Закінчу думку, хто себе краще проявив в цих поєдинках, той має всі шанси відповідно претендувати на ті номінації. Зараз не дають зайти. П'ятим все-таки вдалося. Мирошник. Юрка старший. Вперед, помиляється. Ох, яка помилка. Гай. Гай. Пробиває м'яч сюди на кутовий. Ну і знову Олександр Кіба на воротах у Чорномор'я. Удар, Теслі. Кіба на місці. Юрка. Вперед, за боковий аут. Ну і знову 5 польових іде Чорне море. Юрка старший на молодшого. Далі праворуч, обережний. Юрка Мирошник. Ну зараз вдалося розіграти. Мирошник виводить м'яч праворуч. Побережний, проходиться, здавалось, передача, тут дубовий. Це фол. І це жовта картка. Гравці Чорномор'я. Ну, все тактично робив, грамотно і правильно. Не дав зараз дубовику знову пробити. Пам'ятаємо, чим завершилась спроба наприкінці першого тайму. Тоді якраз дубовик забив гол. Ну і там пишуть, переможець пари Тайр Експерт Енергетик виграє турнір. Володимир апелює, що ні. Насправді, знаючи рівень команд, всі 4 команди надзвичайно високого рівня, які потраплять у півфінал. Тому абсолютно поки що нічого не прогнозовано. Те, що півфінал Енергетик Тайр Експерт буде дуже цікавим, так як і можливий півфінал ЗП гру проти Сухої Балки. Там взагалі в них уже дербі. Вони зіграли не один поєдинок між собою. За боковою. За боковий ЗП груп, Макшанов, дубовий, праворуч, подача вперед, Маржановський, дубовик, пробиває, м'яч в аут. Пишуть, що Балка виграє свої прогнози, люди. Ну, насправді, там шанси всіх поки що рівні. Дубовик, Синенко. Так, суха балка поки.
поки що не пропускала на турнірі, абсолютно нуль графі пропущених, виглядає потужно, але суперники, які вийдуть в одну другу, абсолютно фантастичного рівня всі. Макшанов на Маржановського. Макшанов, перехоплення ЗП груп. Розстріл дубовик, Маржановський, кібер рятує. Знову на дубовика. То й далі. Удар Синенка заблоковано. Кіба вперед вкидає на Войнікова, тому не дається прийняти. Вперед на Макшанова. ЗП груп контролює, вибігає свою атаку Синенко. Чиновський, Макшанов. Макшанов ліворуч грає. Синенко. Від суперників. Гравець ЗП груп, передача на 19 номера. ЗП груп не проходить, перевиває гравець Чорноморя, і аут введення забокової. Олександр Синенко буде виконувати. Дубовик. Вперед, удар не вдається забити. Менше 5 хвилин до завершення цього поєдинку. Передача Гайхи. Ай, вдалося прийняти. Переведення Мірошніх. Далі на партнера. Ніхто з партнерів не зумів прийняти, відповідно, помовився Гай при передачі. Гірка, Мірошник. Мірошник грає на гірку, високо ЗП груп пресингує, вибивають вперед. Передача на гірку старшого не проходить. Ну і тепер позиційно. Захищається Чорноморе, Бугай. Замоковий аут. Тесля. Тесля на партнера не приходить. Кіба забирає руки. Кіба вперед. Дубовик. Надійно. І воруч Тесля. І м'яч іде на кутовий. Ха-ха-ха!
Бугай. Павлов. Павлов вперед на тесті. О, не вдається тому розвернутися. І 2.10 до завершення цього поєдинку. Удар Гай з льоту. Заблокований удар. Пресинг від Запоріжжя. Тут фол. Фіксують арбітри. Ну, у нас 1-1 по фолам. Дуже коректно грають обидві команди. Проведення Гірка. Простріл. Бугай вибиває з воріт. Там на Войнікова йшла ця передача. Обережний. Ліворуч. Гірка. Войніков не вдається зачепитися і просто Павлов. Вау. Знову удар Гірки, заблоковано. Долуженко на Войнікова. І це пенальті. Це пенальті зараз Войніков на паркеті. І Олександр Гірка, молодший, буде пробивати цей пенальті. Рівна хвилина чистого часу до завершення поєдинку. Чорне море має момент з пенальті. Отже, Дубовик проти Гірки. Удар! 2-4 стає рахунок. Чотири, і ветерани Чорного моря, незважаючи ні на що, не здаються і дарують нам цікавий футзал проти, ну, дуже хорошого ЗП-груп, проти хорошої команди, яка зараз менше ніж за хвилину готова до виходу у півфінал. Подивимося, чи є у нас трохи часу. Чорне море розігрує. Влучає в голову гравцю ЗП-груп, вибачається Гірка. Ну, а ЗП-груп надає на сьогодні срібний призер другої ліги чемпіонату України з футзалу. Ну, переможець команда Яска, яка неодноразово також брала участь у наших турнірах. Гірка. Передача далі, Недолуженко, простріл. Дубовик ледь сам собі не закинув в цьому епізоді, але пощастило, що не залетів м'яч ворота. Гірка. Недолуженко. 5 секунд. 5 секунд до завершення поєдинку. Ну і все. ЗП-груп виходить у півфінал 14-го всеукраїнського турніру від Diamond League Odessa Open Cup 24. І завтра на нас чекає два півфінали. ЗП-груп Суха Балка, Tire Expert проти Енергетика. Неймовірна розв'язка. Вона зовсім близько відбудеться завтра. Ну, а ми дякуємо ветеранам Чорного моря, підтримуємо Володимира Ганзоленка, який дякує від своєї команди. Дякує за цей поєдинок. Дійсно, Чорне море, незважаючи на свій вік, продемонстрували, що вони навіть сьогодні готові битися з молодими іменитими суперниками на рівні. Цікавий півфінал, загалом цікавий ігровий день. Дякуємо, безперечно, Збройним силам України. Дякуємо всім, хто був з нами. Нагадаю, завтра о 8.30 продовження 14-го всеукраїнського турніру, початок третього ігрового дня. Ну і завтра ми будемо знати переможця